Щодня з понеділка до п'ятниці у цій порі відразу після денного випуску новин дивіться нову програму «Прозоро про актуальне». Разом із авторитетними експертами будемо обговорювати найбільш актуальні і резонансні події, що трапилися на цю годину. Сьогодні з вами Ігор Шавро. Вітаю! Ну і зараз я вже вітаю нашого гостя, з яким будемо спілкуватися протягом цієї години нашого ефіру. Це Максим Джигун, політичний консультант. Пане Максиме, добрий день. Дякую, що вітаю доєдналися вас. До нас. Спасибі вам. Ну і розпочинаємо з гарячої теми. За що боролися, на те й напоролися. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія звернувся листом до голови Верховної Ради Дмитра Разумкова із проханням надати підписні листи про його відставку. Відставку самого Разумкова. Про це на своїй фейсбук-сторінці написав сам спікер. Очікувано. Колеги прийшли за підписними листами про відкликання мене з посади голови Верховної Ради України. Відповідну пропозицію подав голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Одразу розписав документ на апарат Верховної Ради України. Як і обіцяв, зволікати з процесом не буду. Сьогодні колеги отримують підписні листи. Продуктивної роботи у Трускавці. Ну і ми маємо просто вже реакцію не самої фракції. Хочу чесно зізнатися, що ми намагалися отримати коментар когось із «Слуг народу», когось із фракції. В першу чергу Давида Арахамії, також до Євгенії Кравчук зверталися. Жоден з народних депутатів, до кого ми зверталися, це великий список, кілька десятків, не знайшов можливості прокоментувати або заявили про те, що взагалі вперше про це чують. Ну і є коментар Юлії Палійчук, речниці «Слуга народу», в телеграмі вона прокоментувала. Хочу повідомити, що на засіданнях фракції «Слуга народу» тема відкликання з посади керівництва парламенту не порушувалася. Разом із тим нагадую, що в ході виїзного засідання в Трускавці заплановане обговорення кадрових питань у виконавчій та законодавчій гілках влади. Стосовно повідомлень у ЗМІ про направлення листа на ім'я голови Верховної Ради з проханням дати доручення апарату парламенту виготовити відповідні підписні листи, повідомляємо, що це право народного депутата, передбачено законом про регламент, і ним може скористатися кожен народний обранець. Ось така ситуація. І, пане Максиме, як би ви прокоментували ось цей турборежим з відставкою Дмитра Разумкова? Бачите, розпочалася інформація з'являтися в інформаційному просторі про можливі якісь домовленості щодо відставки Разумкова. Ще раніше один із журналістів, Михайло Ткач, якщо не помиляюся, побачив, що був керівник партії Арахамія, один із керівників партії Арахамія на футбольному матчі, де разом із представниками олігархічних кіл обговорював і подейкували, що головна тема їхньої розмови була саме пошук голосів за відставку Разумкова. З приводу тієї ініціативи, яка з'явилась, дійсно, це можливість кожного депутата ініціювати такий збір підписів. І цікаво, звісно ж, чим він закінчиться. Я думаю, що, вочевидь, починають збирати голоси тоді, коли є відчуття того, що зберуть їх все-таки і буде голосування за відставку. Але разом з тим хочу сказати, що Разумков за період перебування на посаді голови Верховної Ради зміг сформувати настільки лояльне коло осіб з різних абсолютно політичних сил, включно зі «Слугою народу». І будучи рівновіддаленим від різних партій одночасно, що зібрати так просто голоси, як це, можливо, зараз планується, ніби здається, що вони є, так, може виявитися абсолютно по-іншому. Так? Ви сказали про те, що інформація про відставку Разумкова почала з'являтися після цього футбольного матчу. Я, наскільки пам'ятаю, ця інформація почала з'являтися ще задовго до того, ще тоді, коли ледь не... Ну, перша ластівка, одна з перших ластівок була, коли Разумков не погодився, не голосував на засіданні РНБО щодо певних санкцій. А він з приводу багатьох речей не голосував так, як голосували в унісон всі решта членів. Те, що був конфлікт такий закритий, дещо прихований між головою Верховної Ради і монобільшістю, і вочевидь Офісом Президента, було зрозуміло дійсно раніше. Але та зустріч між Арахамією і Коломойським, якщо я не помиляюсь, на футбольному матчі, подейкували, що саме була розмова про пошук голосів із груп впливу. Так, подейкували. Арахамія спростував цю інформацію, сказав, що взагалі-то Коломойський до нього сам підійшов з приводу того, щоб... Вони віджартувалися щось. Так, віджартувалися. Але, ну, чесно кажучи, я перший конфлікт побачив в ефірі з однієї програми, там, де Разумков, Арахамія і Стефанчук фактично ледь не сварилися один з одним щодо цього рішення Дмитра Разумкова направити законопроект про олігархів, так званий,
до Венеціанської комісії. Ось, можливо, це стало якимось каменем спотикання? Одним із тригерів. Більше того, проголосувала ж Верховна Рада за правку всередині антиолігархічного закону, яка суперечить, в принципі, основі закону, його якби логіці загальній. Про те, що і НАЗК одночасно, це, до речі, правка Разумкова була, має займатися визначенням того, хто є олігарх, і одночасно РНБО. І пам'ятаєте, такий напівтролінговий абсолютно пост був у Фейсбуці з боку Разумкова, що він радіє, що Верховна Рада підтримала цю його правку, і це, мені здається, ще більш загострило ситуацію. Те, що Разумков не влаштовує нинішню політичну еліту, верхівку з офісу, в тому числі президента, вказують багато факторів. Зокрема, те, що Разумков дуже, скажімо, об'єктивний порівняно із іншими головами Верховної Ради, які були, та який не свого часу не підтримував той турборежим, який намагалися налагодити в «Слузі народу» і голосувати за все поспіль, порушуючи регламентні якісь процедури, не вдаючись до якихось деталей, яка є процедура голосування. По-друге, те, що він абсолютно зберігає лояльні відносини, знову ж таки, з опозиційними фракціями. І якщо послухати те, що кажуть депутати з тої ж самої Європейської Солідарності... Давайте послухаємо, даруйте, так? Давайте зараз почуємо, будемо, що говорять це, депутати так? з Європейської Солідарності, тому що в нас на зв'язку є Марія Іонова. Пані Марія, добрий день, дякую, що доєдналися. Отже, хотілося б почути коментар від вас, як народної депутатки з опозиційної фракції «Європейська Солідарність». Хотілося б дізнатися, от як ви ставитеся до ініціативи «Слуг» щодо відставки спікера парламенту Дмитра Разумкова? Ну, знаєте, я не дуже погоджуюся з надписом «Давіда Арахамія ініціює відставку голови Верховної Ради». Ми ж з вами розуміємо, що чисто формально так, Арахамія. Але неформально, ну, це абсолютно очевидно, що це Зеленський з Єрмаком. Тобто це єдиний орган, який ще не є під повним, скажімо так, монобільшість і під повним їх контролем. Все ж таки, Дмитро Разумков – це той спікер, ну, який адекватний з командою «Слуг народу», можна було ще розмовляти, і дійсно він намагався не порушувати і регламент, і ми побачили з вами, що відбулось з так званим законом про боротьбу з олігархами. Але щодо відставки саме Дмитра Разумкова, на жаль, це показує більше слабкість, да, не силу, те, що навіть невміння переконувати там своїх однодумців, да, тобто проблема в тому, що навіть немає права на якусь свою позицію, да, і це більше того, це суперечить закону. Знову ж таки, Венеційка, ми би могли дочекатися їх висновків. Тобто, на жаль, Зеленський продовжує показувати, що він є нетерпимий до критики навіть всередині своєї команди. А те, що це загроза дійсно парламентаризму, тобто ми вже бачимо підконтрольні всі органи, і це не тільки загроза парламентаризму, а насправді це навіть загроза демократії, да, в нашій країні. Тобто ми бачимо, як Зеленський все більше, на жаль, стає на шлях Путіна, там, навіть від цього закону до того, як він намагається все контролювати. Пані Марія, особисто у вас, можливо, навіть у фракції, можливо, ви зможете озвучити позицію фракції щодо того, чи є у вас зауваження до роботи Дмитра Разумкова на посаді голови Верховної Ради? Дивіться, ми як опозиція, те, що стосується парламенту, так спочатку відбулося, що завжди вказували, знаєте, таке було предвзяте до нас відношення, там, починаючи від порушення парламентської традиції, що ми навіть зайняли місця десь там, да, на гальорки, щоб ми, не знаю, менше там заважали. Ну, так само нам, може, не подобалось, як там коментували наші позиції. Але з іншої сторони, знаєте, те, що зараз позиція, щоб тільки прибрати спікера Верховної Ради із-за того, що в нього є інша думка, а не така, як думка в Банковій, це погано. Я, на жаль, теж не бачу, щоб самі «Слуги народу» захистили, знову ж таки, людину, який був номер один в списку, який був обраний спікером Верховної Ради. Те, що насправді спікер Разумков намагався витримувати процедури, регламент, це правда. Тепер, на жаль, мабуть, буде якась людина, якому, знаєте, ми вже побачили теж по останньому сесійному тижню, якому буде все рівно регламент, буде все рівно закон, він буде просто виконувати
команду Банкової. Насправді це ще більше вдарить по саме українському парламентаризму і, знаєте, змістить таку політичну боротьбу вже зі стін Верховної Ради. До чого це може привести? Ну, ім'я і прізвище цієї якоїсь людини всім відомо, всі говорять вже про Руслана Стефанчука. Чи одне питання, чи будете ви готові працювати із ним, як раптом його призначать на місце Дмитра Разумкова? І друге питання, як ви будете голосувати, якщо питання про відставку Дмитра Разумкова буде поставлене на порядок денний? Перше, ми як демократична опозиція не беремо участі в будь-яких кадрових питаннях. Я маю на увазі чи призначень, чи... Тобто ми, наприклад, підписні листи ми точно не будемо підписувати. Я все ж таки дуже сподіваюся, може в Трускавців буде якесь відверте обговорення, і все ж таки є ті слуги народу, які теж не вбачають відставку Разумкова адекватною. А те, що стосується пана Руслана Стефанчука, ну це знову ж таки, це людина Зеленського, це відповідальність Зеленського. На жаль, попередній тиждень показав, що пан Руслан просто буде дуже зручним. Зрозуміло. Поки що він дуже зручний кандидат на посаду спікера Верховної Ради України. Ну, я продовжу вашу думку. В разі, якщо поставлять питання про голосування на посаду, поки що не вакантну посаду спікера парламенту Руслана Стефанчука, ви голосувати не будете, тому що ви не голосуєте за кадрові питання. Правильно я розумію? Дякую, пані Марія. Дякую вам дуже. Марія Іонова, народна депутатка з фракції «Європейська солідарність», коментувала ініціативу голови фракції «Слуга народу» Дмитра Давида Арахамії щодо відставки, початку збору підписів за відставку голови Верховної Ради Дмитра Разумкова. Максиме, можете прокоментувати позицію Європейської солідарності в даному випадку? Розумієте, в мене відчуття таке доволі тривке, що Європейська солідарність часом здатна голосувати чи не голосувати за все, що йде в протилежну сторону до того, що продукує монобільшість. Так? І ми бачимо, що на початку дійсно було ставлення до Разумкова не найкраще, звинувачували його там в різних речах, яких він, можливо, і не робив, там в лояльності надмірній до влади і до решти речей. Але так, в тролінгу опозиції під час засідання Верховної Ради теж я пам'ятаю. По мірі того, коли почав з'являтися ось цей конфлікт між владою і Разумковим, ми побачили, як змінюється і риторика Європейської солідарності, зокрема, і інших партій по відношенню до Разумкова. Так, і останнім часом Разумков, до речі, став одним із активних гостей телеканалів, які пов'язують із Європейською солідарністю, які є до нього лояльними. Тому тут сказати, що це якась новинка для них, чи принципова позиція, вочевидь, це додатковий інструмент політичної боротьби і спроби показати те, що влада рухається не в правильному напрямку. Але тут я абсолютно згоден із тією тезою, що це буде боротьба проти парламентаризму. Оскільки такого рівновіддаленого, мабуть, голови Верховної Ради від різних абсолютно партій, який не готовий ставити будь-що на голосування, не готовий закривати очі на порушення процедур різних, ну їх важко знайти за останні каденції Верховної Ради. Тому мені видається, що це буде втратою. З приводу можливої заміни... І ще Марія Іонова сказала, що це не тільки загроза парламентаризму, це загроза демократії. Ну, чи погоджуєтесь з такою думкою? Я не можу сказати, що це просто глобальна загроза демократії. Мені здається, і інші речі, які набагато більше загрожують демократії, та однак про них іноді й не говорять. Але те, що це буде послабленням цього парламенту, принаймні, це однозначно так. Добре, раптом знову ж таки повертаємося до Стефанчука. Раптом він очолить парламент на посаді, яку зараз займає Дмитро Разумков, що буде з парламентом в такому разі? Чи вімкнеться той зелений принтер, або чи поновиться турборежим? Я думаю, що одна з передумов, чому з'явився турборежим, в перші місяці, можливо, півроку діяльності цього скликання парламенту, це те, що деякі народні депутати, їх чимало з слуг особливо народу, вони не надто вникали в суть тих рішень, за які вони голосували. Саме через необізнаність і спробу показати якийсь швидкий результат, так от з'явився той турборежим і терміни, і решта. Однак зараз, я думаю, що справа не лише в голові Верховної Ради, але й в тому, що і всередині партії слуг народу
уряду з'явилася доволі серйозна поляризація. Там з'явилися групи впливу від різних груп, так, які намагаються лобіювати якісь свої інтереси. Вони не часто сходяться із президентським баченням. Тому тут потрібно думати не стільки про те, що потрібен голова Верховної Ради, так, для партії цієї, який буде лояльним до Офісу президента. Судячи з заяв Давида Арахамії, і саме такий голова Верховної Ради, їм і потрібен, і це поставилось в провину Дмитро Разумкова. Я пам'ятаю, він сказав, що ви стали головою Верховної Ради від нашої партії, а тому ви маєте робити те, що нам потрібно. Ну, недослівно. Саме в ці хвилини в КВЦ Парковий, що в середмісті столиці, відбувається засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Там перебуває наш кореспондент Георгій Спасококоцький. У нього розпитаємо подробиці. Георгій, вітаю. Тож, хто бере участь у заході? Ігоре, ну природньо, що в конгресі, в засіданні президії Конгресу місцевих та регіональних влад беруть представники регіональних влад і громад. Ну і за статутом ці засідання мають проходити раз на рік, і очолювати їх має президент. Ну, власне, як зараз відбувається, також в засіданні беруть участь прем'єр-міністр і керівник Офісу президента. Сьогодні багато питань розглядається. Взагалі Конгрес – це такий консультативно-дорадчий орган, який був заснований указом президента Володимира Зеленського 4 березня поточного року. Ну, я зразу заспойлерю, чим сьогоднішнє засідання має закінчитись. Я поспілкувався перед початком з співробітниками Офісу президента. Ну, вони заспойлерили, що питання опалювального сезону наближається невідворотньо, так само невідворотньо постає питання тарифів на це опалення. Ну, я тут хочу нагадати, що якраз тепер в компетенції місцевих влад регіональних встановлювати ці тарифи. І з результатами сьогоднішнього засідання буде підписано меморандум, сподіваюсь, між Конгресом регіональних і місцевих влад при президентові України та НАК «Нафтогаз України» з тим, щоб там зафіксувати, що ціни, тарифи не будуть підвищуватися, що в принципі важливо, тому що тут ще нагадаю газові проблеми України з запуском «Північного потоку-2» припиняється транзит газу через Україну, відповідно, ми тепер якось маємо викручуватись і водночас утримувати тарифи на якомусь прийнятному для населення рівні. От така у нас історія. Ігоре? Георгію, ми мали інформацію про те, що, здається, навіть бачили тільки що про те, що президент Зеленський мав виступати. Якщо ти чув його виступ, то що він говорив? Так. Він відкрив засідання, окреслив напрямок сьогоднішнього засідання. Це багато питань щодо інфраструктурних проєктів, залучення інвестицій в регіони, ну, власне, а про тарифи, я думаю, мова буде йти далі. Зрозуміло. Дякую, Георгію. Ігоре. Георгій Спасококоцький перебуває на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Маємо нагоду почути наживо саме президента України Володимира Зеленського. Дуже дякую. Доброго дня, шановні пані та панове. Я вас вітаю на черговому засіданні нашого двопалатного конгресу. Хоча, мені здається, слово «вітаю» не зовсім доречне, тому що сьогоднішній порядок денний у нас дійсно наповнений складними завданнями і надважливими питаннями для нас, для нашої держави, перш за все, для нашого суспільства. Ну, по-перше, це управління відходами, хоча те, що на сьогодні відбувається, важко назвати словом управління. На фоні нелегальних звалищ і заповнених полігонів ми сортуємо тільки біля 4% твердих побутових відходів. І я хотів би сьогодні разом з вами про це поговорити, почути стан реалізації реформи у цьому напрямку, у цій сфері. І хотілося б почути пояснення, чому у нас в державі зараз так, відповіді хотілося б отримати, коли буде інакше. І що для цього нам з вами разом потрібно зробити. Те саме стосується і забезпечення громадян
України питною водою? Друге питання також важливе, також пріоритетне, вважаю. Тут є два запитання, як реалізовується відповідна наша державна програма, чому деякі регіони не мають власної питної води, чому в деякі регіони завозять питну воду з інших регіонів, з інших областей. Також ми обговоримо освіту, підготовку кадрів для місцевого самоврядування, від рівня їхніх знань та дійсно управлінських навиків. Безпосередньо залежить рівень розвитку громад, рівень добробуту людей. Ну і найважливіше питання сьогодні, я пропоную, якщо ви будете не проти, саме розпочати з цього питання, це підготовка до опалювального сезону. Цього року це особливий для нас, для всіх, особливий виклик через рекордне зростання ціни на газ. Питання не в Україні, питання у світі, питання в європейських цінах на газ. У Європі вона вперше перетнула, ви знаєте, прекрасно, позначку у $1000 за 1000 кубометрів. Для нашої країни питання тарифів, воно кожного року важливе, але цього року є дуже-дуже непростим і може набути, чимало набути такого, знаєте, гострого, складного вирішення. Ну, я нагадаю, що зараз відбувається засідання президії, засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Зараз там виступає саме президент Володимир Зеленський, який окреслив, що на цьому, як він сказав, двопалатному конгресі обговорюється питання, буде обговорюватись протягом сьогоднішнього дня, питання управління відходами, забезпечення громадян України питною водою, питання підготовки кадрів для органів місцевого самоврядування і підготовки до опалювального сезону. Хотілося б запитати у нашого гостя Максима Чхуна щодо того, от на вашу думку, чи от постановка питання управління відходами і забезпечення питною водою, чи не це перша ластівка, такий дзвіночок щодо того, що може захитатися крісло під міністром екології, як його там зараз називають, паном Абрамовським? До речі, його ім'я почало фігурувати в новинних різноманітних і розслідуваннях, і взагалі матеріалах, того, що він один із головних претендентів на вихід із Кабміну. І активізація цієї теми для мене виглядає дуже дивною, оскільки протягом останніх років це питання не стільки було актуальним, принаймні для президента. Для місцевого якогось населення, для жителів регіонів, звичайно, і переробка, і сміття, і багато інших питань, вони завжди були актуальними, тому що це прямо впливає на рівень життя і на тривалість життя. Але те, що зараз почав президент говорити, ну, з одного боку, це, звичайно, прекрасно, що є дискусія на цю тему, але з іншого, ну, не випадковим виглядає, та, ось те, що зараз саме ці теми підіймаються. Що стосується тарифного питання. Ну, тут мені видається, що центральна влада за кілька днів до цієї зустрічі, вона, власне, першою розпочала конфлікт між центральною і регіональною владою. Я ось на днях був на заході, називається Міжнародний саміт мерів, куди приїхали представники місцевого самоврядування з різноманітних міст. Mm-hmm. І всі вони в один голос кажуть про те, що влада, знаєте, вистрелила і собі в ногу, і вистрелила по місцевій владі цією тезою про те, що тариф влада не буде підіймати, але при тому вартість цих послуг реальна, яка є, вона значно вища, ніж ту, яку говорить. У нас є коментар. Ми зараз чекаємо. Я дуже попрошу зараз моїх колег показати саме цей виступ міністра Кабінету міністрів, пана Олега Німчинова, де він саме це говорив. Ви продовжуєте. Коли так, буде готово, ми покажемо, щоб підтвердити. І виходить просто абсолютно парадоксальна ситуація, коли з одного боку виходить на засідання парламенту прем'єр-міністр України, каже про те, що цього опалювального сезону є фіксована ціна. Громадяни отримуватимуть послуги за такими коштами. В той же момент місцева влада розуміє, що виробники тепла дають тарифи значно вищі, ніж були зафіксовані відповідно, ну, там, центральною владою. І виходить, що
в величезному борговому дефіциті опиняються місцеві лідери самоврядування. Вони не мають можливості зі своїх ресурсів перекривати ту різницю між реальною ціною, яка зафіксована. І в результаті виходить так, що саме мери міст, так і керівники їхні опиняються головними винуватцями. Хоча вони цих тез не говорили, що буде вже така ціна. Підготували слова, пряму мову саме щодо цього, хто винен у високих тарифах на комунальні послуги. Своєю версією поділився згадуваний мною тільки що Олег Німчинов, міністр Кабінету міністрів. Давайте подивимося. За формування тарифів відповідає виключно місцева влада. Отже, за високі тарифи – це свідчення неспроможності на місцях. Тому жодної підстави підвищувати тарифи для населення немає та не буде. Наголошую, що в сумах платіжках мають бути не більше, ніж розраховано на основі річних тарифних пропозицій. Ну, отже, хотілося б зараз підсумувати, що, зважаючи на ось цю позицію центральної влади, да, у цієї центральної влади є прізвище, ім'я, і Володимир Зеленський, і Олег Німчинов, і Денис Шмигаль, як керівник уряду. В принципі, ось ця риторика щодо того, що у всьому винні органи місцевого самоврядування, які неспроможні, якщо будуть, якщо раптом тарифи піднімуться, це для чого робиться? Бачите, це демонстрація з одного боку і таких популістичних абсолютно ідей, які гарно сприймаються суспільством. Ну, те, що сказав прем'єр, чи те, що сказав представник Кабінету міністрів, ну, це ж мед в вуха людь суспільства, яке повинно розуміти, що, о, за нас турбуються, ціна не буде підвищуватися. Але коли отримувати фактичні платіжки і бачити там зовсім інші цифри, то запитання буде до місцевої влади. Тобто це фактично скидання відповідальності на лідерів місцевого самоврядування. І я думаю, ті мери, які приїхали сьогодні на зустріч, вони дуже радикально будуть ставитися до цього питання. І вони обов'язково скажуть свою точку зору з цього приводу, оскільки так взаємодіяти між центральною владою і місцевою не можна. Та це має бути діалог, це має бути пошук якихось компромісних рішень. Не кожне далеко місто в Україні може з власних ресурсів закрити той дефіцит і ту різницю, яка демонструється. Я дуже сподіваюся на те, що вони про це скажуть. Зважаючи, от зараз ми дивимося на ту картинку, що зараз відбувається, я бачу просто половина з присутніх без масок. В той час як 11 757 нових випадків COVID-19 зафіксовано в Україні станом на 30 вересня, тобто сьогодні. З них понад 1000 дітей та 242 медпрацівників. Якою була динаміка захворюваності на коронавірусну інфекцію за останні дні, а також в яких регіонах фіксують найбільше, розкаже моя колега Ольга Махинько. Більше ніж 2 мільйони 423 тисячі випадків захворювання на коронавірус загалом підтвердили в Україні на ранок 30 вересня. З них досі хворіють більше ніж 112 тисяч українців. Вилікувалось майже 2 мільйони 256 тисяч та летальних випадків 56 тисяч. Лише за останню добу було виявлено 11 757 нових випадків захворювання на коронавірус. У порівнянні з попередньою добою кількість діагностованих збільшилась майже на 12%. І найбільше нових випадків за добу в Україні у Харківській області – 1087, у Львівській області – 927 хворих на ковід та у Дніпропетровській – 926. Тож не забувайте дотримуватись всіх карантинних обмежень, будьте здорові, бережіть себе та своїх рідних. Ну ось така ситуація у нас із коронавірусом, як то кажуть, ну, крокує по планеті такими дуже широкими кроками. Зважаючи на це, у Черкаський ковідний шпиталь шукають медиків, нині він заповнений на 90%. Про те, як обходяться нині, давайте подивимося у сюжеті, і потім перейдемо до обговорення основної теми. На лікарняне ліжко пані Тетяна потрапила тиждень тому. Нині каже, їй значно краще. Та попри те, що найстрашніше лишилося позаду, очі все одно наповнюються сльозами. Вчора вроді була простуда. Спочатку ніби простуда була, кашляла, а через тиждень уже задихалася. Викликали швидку і ледве сюди привезли. У те, що все ж опиниться, тут не вірив до останнього, розповідає приспускаючи кисневу маску Антон. Хотів вакцинуватися, але відклав на потім. Відкладати усе на останній момент було великою помилкою. Будь ласка, не робіть так. Бережіть своє здоров'я. Це лише здається, що ось-ось і я встигну.
І таких, як ці двоє, у тимчасовому стаціонарі зараз 94. Половина із них на інфекціоністу Богдану Тищуку. Лікар зупиняється і сідає лише під час інтерв'ю. Каже, до такого навантаження звик, а от прощатися із хворими так і не навчився. Все пропускаєш через себе. Можливо, не слід так робити, тому що ми всі лікарі, ми маємо бути професіоналами, залишатись до кінця професіоналами. Але відсторонитись від пацієнтів не вдається, як би не хотілось, додає він, бо на цьому місці може опинитися навіть найрідніша людина. Таких медиків ще треба пошукати, говорить пані Лідія. Багато внимання кидали, дуже чудні люди, хороші. Саме таких і запрошують до своєї команди, говорить директорка інфекційної лікарні Світлана Волгіна. Тут, на третьому поверсі, невдовзі розгорнуть додаткових 40 ліжкомість. Нині їх 110. Нам треба якнайменше 6 лікарів, якнайменше 20-30 медсестер, якнайменше 20-30 молодшого медичного персоналу. Не відмовляться й від волонтерської допомоги, додає вона. Якраз саме такі люди, які не бояться, які не вірять, які думають, що це все придумані всякі такі новини, ми їх запрошуємо волонтерами. Приходьте, ми вас візьмемо до себе на роботу. Ольга Котляр, Олександр Кулик, Черкаси. Ну і зараз ми переходимо до основної теми, про те, про що говорять, в принципі, вже останні кілька днів, а хтось почав говорити ще раніше. Сьогодні спливає термін придатності однієї з партій вакцин AstraZeneca і Pfizer. Станом на 26 вересня, не на сьогодні, за інформацією Міністерства охорони здоров'я, наданою нам у відповідь на запит, протермінованих вакцин було 35 тисяч доз. Від початку вакцинальної кампанії в Україну було завезено майже 11,5 мільйонів доз вакцин від коронавірусу різних виробників. З них 6 мільйонів 900 тисяч від компанії CoronaVac, 2 мільйони 700 тисяч доз вакцини виробництва AstraZeneca та 1 мільйон 600 тисяч виробництва Pfizer-BioNTech. Найдовший термін придатності наявної вакцини мають ліки компанії CoronaVac до серпня 2023 року. А от найменший – виробництво Pfizer та AstraZeneca. За даними Міністерства охорони здоров'я, 30 вересня закінчується термін придатності понад 35 тисяч доз цих вакцин. Ну і за попередню добу в Україні від коронавірусу вакцинували 126 тисяч людей. Скільки всього населення вже щепилося? Давайте подивимось. Станом на 30 вересня в Україні від коронавірусу зробили 12 мільйонів 600 тисяч щеплень. З них трохи більше 5,5 мільйонів людей отримали дві дози. Найбільший відсоток щеплених у Києві – майже 30%. Найменший – в Луганській області – 5,6%. Ну, з нами на зв'язку зараз перебуває Юрій Ганниченко, керівник Центру економіки охорони здоров'я Київської школи економіки. Пане Юрій, добрий день, дякую, що доєдналися. Хотілося б дізнатися у вас, на що нам сподіватися найближчим часом, зважаючи на темпи вакцинації і динаміку захворюваності? Якщо ми говоримо про найближчий час, це два тижні, то тут буде продовжувати зростання захворюваності, будемо бачити нові рекорди добових виявлених випадків. Сьогодні так дійсно більше 11 тисяч захворівших ми побачили вже в статистиці. Вже в жовтні ми очікуємо, що ми побачимо і 20 тисяч виявлених випадків. Все буде залежати, звичайно, від рівня тестування, якщо він буде на такому самому рівні і буде відповідно зростати до виявлених випадків, тоді будемо бачити більше 20 тисяч. Госпіталізації також продовжують зростати дещо меншими темпами. Ми на минулому тижні бачили надзвичайно великі темпи, які були вдвічі більші, ніж під час весняної хвилі. Було більше, ніж 50% зростання тижневого на рівні всієї країни. Далі ці відсотки будуть дещо меншими, але зростання також продовжиться. Дякую, пане Юрію. Юрій Ганниченко, керівник Центру економіки охорони здоров'я Київської школи економіки, прокоментував і темпи вакцинації, і динаміку захворюваності, пообіцяв, що буде 20 тисяч у жовтні. Люди, ну це не жарти. Пане Максиме, ваша думка щодо того, наскільки ефективно влада зараз бореться, іменно саме зараз бореться з коронавірусом? Ви знаєте, за останні кілька місяців я бачив доволі хорошу тенденцію в тому, які темпи вакцинації відбуваються. І те, що, пам'ятаєте, на початку своєї каденції, чи точніше навіть перед призначенням на посаду, казав Ляшко за 5 мільйонів... Даруйте, Максиме, не маємо часу згадувати. Так. 5 секунд на висновок. Чи ефективно, чи не ефективно?
потрібно набирати обертів, оскільки цих темпів не вистачає, нам потрібно зростати в кількості. Зрозуміло. Дякую. Максим Шихун, політичний аналітик, був сьогодні в нашій студії. І ми закінчили на темі вакцин, які, термін яких, придатності яких закінчується. Так от, вакцини, в яких спливає термін придатності, не будуть введені жодному пацієнтові. Про це в ексклюзивному коментарі нашому каналу повідомив керівник програми імунізації Центру громадського здоров'я Олександр Заїка. Ми маємо вже понад 12 мільйонів, якщо буде точним, десь 12,4 мільйони щеплень, проведених в Україні від коронавірусної хвороби. За кошти державного бюджету закуповується вакцина Pfizer. І до кінця цього року ми сподіваємося, що ще близько 15 мільйонів таких доз вакцин буде поставлено в рамках таких закупівель. І в якості гуманітарної допомоги ми, зокрема, отримали вакцину AstraZeneca, яка в загальній кількості десь біля близько 3 мільйонів доз надходила до України і продовжує використовуватися зараз. Певні партії вакцини AstraZeneca мають обмежений термін придатності, і певні з них спливають вже от наприкінці цього місяця. Натомість є партії, які мають термін придатності, який спливає наприкінці жовтня і наприкінці листопада. Це сумарна кількість десь близько 1,5 мільйона доз. Жоден такий препарат з кінцевим терміном придатності, який ось збігає, не буде введений і не буде використаний. Тож, не бійтеся, вакцинуйтеся, тому що Міністерство охорони здоров'я запевняє, жодна з протермінованих вакцин не буде вколота жодному з пацієнтів. Ну, на цьому ставимо крапку в Прозоро про актуальне, а о 17-й годині зустрічайте тут Інну Неродик, вона детальніше розбиратиметься в питанні вакцинації і коронавірусу, а також питанні, можливо, відставки спікера парламенту Дмитра Разумкова. О 17-й Прозоро про головне. Бажаю вам гарного дня, бережіть себе.